попробую в морфише кальмары и креветки. Поки що, вроді би так нічого. Скажімо так, по-моєму, кращий перекус таким чином у Стамбулу їсти. Я знову на Краківському вокзалі в своєму улюбленому закладі Лорд-Фіш. Ну як, в улюбленому закладі на вокзалі. Такий в мене лосос. І така риба цього разу. Я ще згадала, що я минулого разу забула показати, що там можна взяти. Оце, ну, безлімітно гарніри і всякі салати. Я просто не хочу на пару. Коштувало це майже 60 злотих. Ну так, що не так вже й дешево. Ще покажу, що тут є. Є отакі всякі риби, лососі з різними начинками. Отакі. Ця риба з цибулькою сьогодні була дуже добра. Така риба. І тут є, ось такі ціни. Це в польських злотах. І є отакі, можна брати безлімітно, але щоб воно відбулося, ну, вибрану тарілку. Коштує якось невеликі гроші. Не бачу, скільки точно. Ну, якось раз обрала, ну, це зовсім дешево коштує під ці гарніри. Тому ми якось 10 злотих чи скільки. Там такі ньоки. Ну, таке всякі. І оці салати теж туди можна брати. Або можна ще брати отакі всякі набори. Ну, така. Тут теж написано на лож додатків скільки хочеш, але ціни я не бачу. Ну, аби мені повилазили. Якось